14-та година. Події наживо. Мене звати Аліна Ященко. Вітаю і одразу до новин Донбасу. У Сєвєродонецькому дитячому садку номер 10 почав протікати дах, що ремонтують. Дошкільний заклад тимчасово закрили, а дітей перевели до інших дитсадочків. Так зараз виглядає частина даху. Тендер на ремонт покрівлі на суму понад 1 мільйон 400 тисяч гривень виграв місцевий підприємець Андрій Афанасьєвський. За словами представника підрядної організації Дмитра Гаркуна, роботи виконали більш ніж наполовину. Сроки окончания работы – это 10 октября. Мы действуем по плану, выполняем согласно сметной документации. То есть у нас здесь идет, если вы обратите внимание, вырубка 100%. То есть мы вырубаемся до плиты. То есть снимаем вот этот слой. Это все снимаем мы и вывозим отсюда сразу мусор. Сейчас мы уже подходим на тот этап, что буквально в течение, я думаю, недели мы уже начнем закладку рубероида. То есть мы будем подходить на некоторых участках на финишную. Згідно тендеру, термін виконання робіт, вказаний у договорі між підрядною організацією та відділом освіти Сєвєродонецької міської ради, на сайті Прозоро з 18 липня до 30 вересня. Портрет Василя Стуса із металу створюють у Краматорську. Автор ідеї – місцевий скульптор і художник В'ячеслав Гутиря. Планує поєднати чорний метал із білим каменем, на якому викарбовуватимуть вірші українського поета. Завишки скульптура буде понад 3 метри, як її створюють, бачили мої колеги. Зварник Володимир Цвентух працює у майстерні над портретом Василя Стуса. За 20 років роботи з металом вперше вирізає з нього обличчя. Важко виробляти малі вирізи. Переносили крейдою, переносили на метал і потім вирізали. Раніше портретів у нас не було, тому ось деталі очі, нос, губи складно вирізати. Звичайним різаком. Працює Володимир разом із краматорським скульптором і художником В'ячеславом Гутирею. Він автор скульптури. З ним обговорює кожну деталь перед зварюванням. Це його такий портрет буде в металі. Ви бачили, як воно робиться. А сама ідея, це такий форескіз, бо це не в розмірі, а це як ідея сама була. Це буде із каменю. Це метал, який зараз робиться. Ми знаємо, яке складне життя було у Стуса. Да? Ми знаємо, який складний час був при його житті. Тому ідея його білий камінь і чорний метал, така ідея, чорне і біле. І як в житті воно буває. Поезія – це одне, а життя – це інше. Металевий портрет Василя Стуса розміром 75 сантиметрів на 1,5 метри. Кам'яна основа скульптури, на якій його закріплять, буде завишки понад 3 метри. На камені викарбовуватимуть рядки з віршів поета. Каміння виглядає так – 50 на 50, да? В об'ємі. То текст буде виглядати по всьому каменю. Записаний там і так далі. То де він буде починатися, де він буде заходити, це ми будемо бачити, як він буде виглядати. І теж буде врізаний в камінь. Я так думаю, букви будуть випуклі, а фонд буде посаджений. На іншій стороні портрету буде вірш Стуса про Донбас. Готову скульптуру планують встановити у Краматорську на вулиці Василя Стуса. Де саме, автори проєкту поки що обирають. Надія Задорожня, Євгенінько, Події. У районі проведення операції об'єднаних сил тривають професійні змагання за звання кращої артилерійської обслуги. Як повідомляють у прес-центрі об'єднаних сил, конкурс складається з двох етапів. В першому військові демонструють фізичну підготовку. Як ви бачите, на цих кадрах проходять смугу перешкод, приводять гармату в бойове положення та наводять її на ціль. У другій частині змагань – стрільба по наземних та морських об'єктах. Черговий арт-об'єкт у Краматорську створюють київський художник Сергій Глаушкін та закарпатський скульптор-різьбяр Миклош Штець. Майданчиком для творчості обрали двоповерхівку, гаражі та паркани на вулиці Ярослава Мудрого. Більше розповість Надія Задорожня.
На задній стіні гаража по вулиці Ярослава Мудрого двоє митців із Закарпаття та Києва завершують мурал, що назвали «Родина». Над ним працювали 3 дні, малюють акриловою фасадною фарбою. Картина означає рід, який символізує родинне життя. Це такий народний стиль, бачите, коні, візок, на якому їздили. Раніше такий стиль, який відображує наше життя наших пращурів наших. По завершенні муралу митці продовжать розмальовувати цей паркан. Одну його частину ще ґрунтують для подальшого розпису. Ми робили цю роботу втрьох. Ще був з нами, от, окрім Мікоша, мене, ще був Олександр Чугорка, член спілки художників України теж. Він живе в Кам'янському. Зробили 3 птаха, от, жовтий, синій і помаранчевий, а потім ще бірюзового. Да. І вийшло у нас 4 пори року. От так от. Ми даємо волю своїй фантазії, і щоб воно було яскраве, щоб людям настрій підіймався. Мікло Штець та Сергій Лаушкін у цьому дворі працюють з 6 вересня. Спершу розмалювали стіну 2-поверхового будинку. У слов'ян був такий обичай навесні випускати птахів. От ми взяли це за основу і зробили в такому сучасному стилі, зробили цей такий от композицію з птахами, з квітами, з метеликами, тут навіть улітка є, равлик, сонечко, ну, в такому плані. Тут дитяча площадка, так що, щоб і радувало дітей, і по кольору, і дорослим теж, і взимку буде їм тут вже тепліше. Розчищали поросли, сміття вибирали. 2 дні, 2 самосвали мусору. Але 3 роки тут було, ми менший куточок розчищали, було 3 самосвали мусору. Не мусору, сміття. Сміття. А зараз є прогрес. Прикращуємо якість в місті, життя свого, сусідів, підприємства. Завершити роботи та відкрити арт-майданчик планують до Дня міста 22 вересня. Это на наших глазах все появлялось, и мы смотрели, видели, как оно рисовалось. Мы сначала угадывать пытались, что же это будет, а теперь вот уже готовая картина. Ну, приятно еще и в том смысле, что с ребенком можно это рассматривать. Ребенок цвета может, а не конкретные цвета, да, зеленый, это зеленый, не расплывчатый какой-то. Конкретные фигуры можно увидеть, узнать, что это. Вот в этом смысле тоже интересно, кроме того, что это украшает вот этот уголочек, этот двор. Надія Задорожня, Євген Янько, «Події». На цьому у мене все. Наступний випуск «Події» Сєвєродонецька дивіться о 16-й годині. А я з вами прощаюся до завтра. Більше новин читайте на нашому сайті та у Фейсбуці. Гарного дня, побачимось.